Центр Харкова сьогодні заполонили книговидавці. Уже 5 років поспіль вони збираються на початку літа, щоб показати свої новинки. У Харкові, до слова, працюють 3 з 5 найбільших видавництв України і друкують 80% усіх книжок. Що ж читають нині? Хтось просто проходив повз, а хтось на книжковому ярмарку шукає конкретного автора чи твір. Ну от іщу, дуже люблю Ніла Геймана, тому хочу купити якусь його книгу. Сказали, всі розкупили, тому ну, автор все-таки достоин, я думаю. Якщо чесно, я зараз іщу ноти Queen, тому що я граю на піаніно, і я їх не можу знайти, але я сподіваюся знайти їх на цій ярмарці. Книжки тут представляють видавництва. Великий асортимент, ціни мінімальні, щоб заохотити до читання саме паперових видань. Діти зараз читають? Ну, мені здається, менше, ніж раніше. Але ну, у мене, наприклад, старша дитина читає з телефону все. Він ну, каже, не треба мені купувати навіть підручники, у нього все в телефоні. По дитячу літературу черги. Чотирикласниця Єва Марія накупила цікавинок, щоб вистачило на все літо. Вибрала Гесі від Наталії Матолінець. Вибрали «Кожен може поцілувати принцесу». За 2 тижні дівчинка осилює грубезну книжку. Батьки навіть обмежують у читанні, щоб не псувала зір. Говорить, що ти дуже багато читаєш. Це правда? Тепер вже менше, бо немає що читати. Я перечитала вже Гаррі Поттера, прочитала всіх часодіїв, котиво, які жду ще останні частини. І ще я хочу таємне товариство боягузів, але тато поки що не дозволяє. Цікавинки для себе тут знаходять і чиновники. Я вибрала, от мені порекомендували, зараз принесуть книгу «Емоціональний інтелект», яка пользується дуже великим спросом і випускається вже несколькими тиражами. Голова обладміністрації зізнається, попри щільний графік намагається читати більше. Я більше читаю законодательство, все, що зв'язано з роботою, але оставляю завжди можливість, якщо є свободна минута, звісно, для прочитання іменно книги. Не електронного варіанта, а звичайного класичного, тому що завжди вдохновляє запах нової книги. Ты всегда можешь возвратиться к тому моменту, который тебе понравится. Ну и обязательно слежу за новинками. Видавці кажуть, нині у тренді книжки із серії «Як жити краще» та «Як досягти успіху». Зараз вже більш популярна література самомотиваційна, селфмейт, що стосується власного успіху. Художня література, ну, переважною більшістю, це теж така ніша, яка все одно користується попитом, але... Ну, люди хочуть чогось такого легкого, аби відволіктися. На алеях Харків Букфест книгомани провели флешмоб. Одночасно розгорнули книжки і почали читати. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків.